програміст, сімейний лікар та психолог – отакі найпопулярніші спеціальності серед цьогорічних абітурієнтів вінницьких вишів. Вступна кампанія проходить досить жваво, незважаючи на те, що до її завершення лишилися лічені дні. У вишах приймають щоденно по 150-200 чоловік. Стати лікарем Юлія Борщ мріяла з дитинства, тож з вибором вишу визначила ще до закінчення школи. І ось вона на порозі вінницького меду, готується подавати заяву до вступу. Подають заяви діти з досить високим балом, висока конкуренція. Приймальна комісія медуніверситету працює, як то кажуть, до останнього клієнта. За день приймають до 200 абітурієнтів. На сьогодні вже зареєстрували понад 9 тисяч заяв. Найбільше бажаючих на спеціальність – лікувальна справа. Ми сьогодні орієнтуємо всіх вступників, що після закінчення нашого вузу вони виходять сімейними лікарями. Попит на здобуття технічної освіти цього літа не поступається минулорічній кампанії. У Вінницькому політесі лежить вже 6 тисяч заяв від бажаючих стати студентами вишу. Найпопулярнішими цьогоріч є спеціальності, пов'язані з програмуванням. Мода традиційно залишається модою, тобто Інститут інформаційних технологій і комп'ютерної інженерії має поки що найбільшу кількість абітурієнтів. Хоча в минулому році, я можу сказати, що наш напрямок управління інформаційною безпекою мав саме високий прохідний конкурс. У Вінницькому педагогічному топ найбільш затребуваних напрямків склали іноземна мова, історія та психологія. Загальна кількість бажаючих стати вчителем, як і у минулому році, в районі 6 тисяч. Щоправда, у 2014-му більшість не захотіла відносити заяву особисто. На сьогодні майже 2400 заяв, але ще 10 днів прийому документів. Правда, електронних заяв значно більше, ніж минулого року. Електронних заяв на сьогоднішній день понад 3 тисячі. 1 серпня приймальні комісії вишів завершують свою роботу. Вже наступного дня мають вивісити списки щасливчиків, яких зараховано на бюджетну форму навчання. Вадим Потатуєв, Олександр Малий, телеканал «Віта».